Що ж, друзі, у нас поєдинок між DCI Київ та Укргазвидобування. DCI Київ – наші дебютанти. Вони грають у жовтих кольорах, які грає збірна України. Навіть з гербом збірної України, ще ж бачимо. І Укргазвидобування, впевнено, класна команда. Вже такі от дорослі хлопці, бачимо. Так, по антропометрії так само більше дорослі Укргазвидобування, ніж DCI Київ. Бачимо, так можна сказати, що Давид проти Голіафа, але ж подивимось, що буде по грі. Обидві команди, сподіваюсь, покажуть гарну гру. Наш майже все готово до старту поєдинку. Нас майже все готово до старту матча. І ще ж подивимось, що команди подивимось, на що скажуть команди в цьому поєдинку. Подивимось, як пройде цей матч. В нас тільки починається. Готовий дати арбітр стартовий свисток. І ми зараз розпочнемо. Так, старт поєдинку розпочати. У нас DCI Київ грає з Укргазвидобування. DCI Київ грає у жовтих кольорах. І давайте пройдемось по складах команди DCI Київ. Сергій Чебиряк, 11 номер. Олексій Каменчук, 12 номер. Драгунов Владислав, певно, або Вадим, написано В, 24 номер. Так само Поробець В. Фітісов Геннадій, можливо, 17 номер. Бабенко Максим, перший. Це воротар команди, я так розумію. Так, правильно. І Влад Мовсісян, третій, та Аким Неживенко, сьомий номер. Це були DCI Київ. І Укргазвидобування грає у червоних кольорах. І з такими прізвищами футболісти вийшли на цей матч. Дмитрій Винник, 22 номер. В'ячеслав Капанистий, 10 номер. Андрій Козаченко, 4. Дмитро Лещенко, 11. Константин Лещенко, 8. Валерій Навратов, 1 номер, воротар команди. Та Андрій Павлик грає під 17 номером. Ще ж бачимо, DCI Київ активно розпочали цей поєдинок. Вже на перших хвилинах футболісти в жовтій формі. Бачимо, що атакують. І є перший дальній удар від футболіста номер 3. Це Влад Мовсісян. Що ж, поки бачимо, що Укргазвидобування менше атакує, менше спробних, але це перші хвилини. А от дальні удари в них є. Зараз непогано пробував футболіст Укргазвидобування. Це восьмий номер. Константин Лещенко з дальніх дистанцій намагався забити цей м'яч. І що ж, у нас по ударах 1-1. А ось дуже непогано розіграли м'яч футболісти DCI. І що ж, номер сьомий пробував дуже непогано. Це Фітісов. Дуже класно грають футболісти DCI. Бачимо, що активно розпочали, активно грають і активно можуть і забити. Чому б ні, з перших хвилин бачимо, що матч в них проходить дуже-дуже класно. За перші 3 хвилини команда DCI, бачимо, активно контролює хід поєдинку. Бачимо, так непогано в пас катають футболісти в жовтій формі. І тим самим бачимо, що можуть забити. Є момент, були моменти в футболістів DCI. І забити так само вони також могли, але з помилка, яка була. І Укргазвидобування, їх момент, і спроба дальнього удару. Є дальній удар, вартар тягне. Ще ж дуже непогано. От бачимо, як DCI Київ з перших хвилин атакувала. А от небезпечний, доволі небезпечний момент все ж таки виник у Укргазвидобування. І непогано забиває футболіст Укргазвидобування. Восьмий номер Константин Лещенко забиває. І йому цю передачу віддає Дмитро Винник. Що ж, на 4-й хвилині нашого поєдинку.
Бачимо, що Дісяя атакувала в першому таймі, точніше, на початку першого тайму. А от Укргазвидобування забила цей м'яч, і що ж. Бачимо, досвід переважає молодість уж. Непоганий підкат, але... Так, фол, перший фол для футболістів Дісяй. Так, заборонені у нас такого роду підкати на цьому турнірі, тому бачимо, що рефері справедливо дав перший фол для футболістів DCI. І ще ж продовжу свою думку, що досвід переважає молодість, можна так сказати, що Укргазвидобування хоч і сиділи в захисті перші 5 хвилин, перші 4 хвилини, перепрошую, але все ж таки забили цей м'яч, і поки 1-0 на їх користь, і бачимо, що Дісяй не хочу здаватись, не планую здаватись, і подивимось, може і заб'ють цей м'яч, може в нас рахунок буде 1-1, але ж все ж таки вони близькі до того, щоб забити. Є в них моменти, не скажу, що вони сидять в захисті повністю, але атакують дуже класно, грають в пас, грають в один дотик, і ще ж бачимо, що от зараз непогана передача, є моменти, і захисник рятує. І спроба вийти у Укргазвидобування, спроба моменту, через центр поля вийшла, ні, втрачає м'яч і все. Все ж таки переходить м'яч до, знову ж таки, до Укргазвидобування. І знову момент, і знову спроба забити. Що ще? Так, свої ворота забуває футболіст Дісяй. І другий м'яч все ж таки зараховується на футболіста під номером 4. Це Андрій Козаченко забиває. І ще ж 2. А Дмитро Лещенко робить передачу гольову. І ще ж 2-0 на користь Укргазвидобування. Що ж, друзі, 2-0 на користь Укргазвидобування, попри те, що Дісяй атакували, попри те, що Дісяй намагались створити свої моменти, але все ж таки забили. Що ж, у нас 7 хвилин нашого матчу, 2-0 на користь Укргазвидобування. І знову ж таки, Дісяй спробує знайти свою атаку, але поки в них не виходить це зробити. А ось зараз спроба забити Укргазвидобування. Так само моменти є. Так само моменти є Укргазвидобування. Друзі, бачимо, що 2 удари з твірі воріт і 2 голи Укргазвидобування. А ось зараз... А, наприклад, у Дісяй Київ, в них 3 удари всього і поки 0 голів. Тому рахунок 2-0 деякою мірою можна сказати, що є закономірністю. Але по грі бачимо, що Дісяй Київ переважає все ж таки Укргазвидобування. Футболісти у червоній формі більше грають на досвіді. Бачимо, що на контратаках грають футболісти Укргазвидобування. Тим самим бачимо, що 2-0 вони забили по справедливості, так. І що ж, подивимось, що вони приймуть після цього. Непогана передача, дальня, є момент, і що ж, заробили котовий. Так, заробили котовий футболісти Укргазвидобування, розіграли його, і що ж, непогано під ліву ногу, і знову вартар тягне. Класно пробував футболіст під номером 17, це Андрій Павлик, футболіст Укргазвидобування. Бачимо, що Дісяй Київ хоч і грає активно, хоч і грає непогано в пас, але моменти в них є моменти. Наприклад, зараз 15 номер Парубець пробував, але все ж таки
Не влучив, не влучив. Так, був момент, але не влучив. Але зараз знову спроба Десяй. Є момент, і ще ж і цей момент блокується. Не щастить. В перші 10 хвилин футболістам Десяй. І бачимо, що поки гравці Десяй грають хоч і активно, але без забитого м'яча. А ось вихід 3 в 2. Є момент. Добивання буде. Так, є момент і гол. Третій забиває Укргазове добування. Це 22-й номер. Дмитро Винник на 10-й хвилині нашого поєдинку робить рахунок 3-0. Якось все просто виходить у футболістів Укргазове добування. Якось все дуже просто. Футболістів в червоній формі виходить і забивати ці м'ячі. Вони залітають дуже просто якось. І бачимо, що Десяй Київ намагає, хоч і намагається атакувати класно, хоч і намагається атакувати в один дотик. От, наприклад, зараз непогана може бути атака, розвивається. Що ж, футболіст схожий на Шапаренка з такою ж зачіскою і таким ж темпом гри, бачимо, розвиває атаки, але все ж таки поки нема моментів, є тільки передачі, і багато передач у футболістів Десяй Київ, але все ж таки гостроти якоїсь немає. Знову паси, знову передачі є, але знову ж такі удари не точні. От як зараз футболіст під номером 12 пробував Олексій Каменчук. Так, пробував і що ще? Поки не точно. У нас 10 хвилин нашого матчу йде і що ж. Подивимось, що відповість Десяй Київ після 3-0 в першому таймі. Знову непогана передача. Подобається, як рухається футболісти Десяй, але ж поки є моменти. Так, перший фол для футболістів Укргазвидобування. Розіграли цей м'яч футболісти Десяй Київ і знову спроба забити. Є момент, непогана передача, є, ну знову ж таки момент, і стійка рятує. Так, стійка рятує Укргазвидобування, не щастить футболістам, але зараз 3-2, вихід, що ж, буде забити м'яч. Є можливість для того, щоб забити, але перехопили футболісти Десяй Київ, є передача, ні, передачі немає, і перехопили знову ж таки в центрі поля. А ось бачимо, руками навіть відіграв футболіст, але фолу не було. І зараз непогано відібрало м'яч, і у нас зустрічні курси пішли, що ж. Дуже непогано. На зустрічних курсах грали в будь-які команди. І що ж, так, тайм-аут беруть футболісти Десяй Київ. Так. Продовжується поєдинок після тайм-ауту. 3-0 на користь Укргазвидобування. Вони грають з Десяй Київ. За перші 10 хвилин нашого поєдинку, точніше першого тайму, футболісти Десяй Київ, не скажу, що цей рахунок 3-0 є закономірним, тому що
Футболісти DCI Київ атакують дуже класно. Дуже подобається, як футболісти-гравці рухаються. Дуже подобається, як вони... А от зараз забитий гол! І що ще? Так, помилка від голкіпера. Забуває гравець під номером 17. І в нас рахунок 3-1 на користь Укргазвидобування. Що ж, ніхто не очікував, що буде цей забитий м'яч, і ніхто не очікував, що голкіпер пропуститься такої помилки. І що ж, у нас другий фол для Укргазвидобування. Що ж, друзі, нас 3-1, і можна сказати, що чому б ні, цей м'яч є деякою мірою так само закономірністю, тому що заслужили на цей м'яч футболісти DCI своєю грою, своїми активними передачами, активними діями в цьому поєдинку. І що ж, подивимось, як на це відповість знову ж таки Укргазвидобування. Що DCI Київ, бачимо, так просто не хоче здаватись. Є моменти, є можливості. От, наприклад, зараз спроба. Знову спроба добити. Не дав своєму партнеру забити цей м'яч. Футболісти і міг. Могли забувати другий м'яч. Могли футболісти. Аким Неживенко пробував непогано. І що ж, подивимось. Знову ж таки, спроба з DCI. Є моменти, блокується це удар і спроба Укргазвидобування. Непогано відібрали. Так, і м'яч залишається все ж таки у Укргазвидобування. Спроба забити, спроба є можливість, але не точно удар. І... Що ж, у нас останні 5 хвилин в першому таймі вже йдуть, і подивимось, за ці 5 хвилин футболісти DCI своїми активними діями можуть забити ще. От чому б ні, от, наприклад, зараз є момент, є можливість прострілу, знову сподіваються, що на помилці відіграють гравці DCI, точніше на помилці голкіпера. А отут момент, дуже такий жорсткий момент, жорсткий в нас, бачимо, гра жорстка. Не без цього, а зараз якось не впевнено, голкіпер грає у Укргазвидобування, але все ж таки м'яч підхопив і вкинув неточно. І знову ж таки DCI в атаці, бачимо якісь швидкості в них, швидкості точніше. І ось зараз, наприклад, є момент, що там, голкіпер так тягне. Цей удар, і непогано пробували, у нас бачимо такі, на зустрічних курсах грають команди, бачимо, що ніхто не хоче залишати поле, точніше перші тайми з таким рахунком, а, наприклад, зараз DCI могли забити цей м'яч, могли забити другий. Що ж, непогано, подобається, як футболісти рухаються, подобається, як грають один з одним, як грають в пас, в дотик, і що ж... Наприклад, зараз, але перемудрили. Трохи перемудрили футболісти і тим самим могли забувати другий. І знову ж таки неточні передачі. Багато неточних передач від гравців Укргазвидобування. От зараз момент є у DCI. І знову ж таки спроба. Моменти перехопили. Цей момент футболісти DCI. І що ж, є момент для того, що забити, але не точно. Знову ж таки, спроба. Непогана передача. Класно відкривається футболісти DCI, класно рухаються, але поки до забитого м'яча не може забити цей м'яч футболісти DCI. Наприклад, зараз знову пробували, але голкіпер на місці. Бачимо, що голкіпер поки тягне ці удари, але вони не надто сильні, надто точні. От зараз, наприклад, знову ж таки спроба, є момент. І що ж, що скаже арбітр? Так, від воротаря, від воріт буде вкидання. Все ж, останні 2 хвилини залишаються в нашому поєдинку, точніше в першому таймі. І подивимось, поки 3-1 на користь Укргазвидобування.
бачиш? 3-1 на користь Укргазвидобування. Були моменти Одіссяї, були моменти небезпечні моменти, були і голіві моменти для того, щоб забити можливості, але все ж таки Одіссяй не використовує свої можливості. І ще ж бачимо, що поки 3-1 в нашому матчі, є помилка. Ця помилка може призвести до того, що заб'ють м'яч. От зараз, наприклад, сподівається на помилку голкіпера, але він точно зіграв. І зараз і третій фол для, точніше, другий фол, перепрошую, для футболістів Одіссяй. І непоганий момент був футболістів Укргазвидобування. І що ж, є моменти як в одних, так і в інших. І що ж, але ближче до голу у першому таймі все ж таки футболісти Одіссяй. Півтори хвилини залишається, півтори хвилини нашого матчу. Ще хвилина чистого буде. І знову спробуємо забити. Ні, немає спроби, немає моменту. Остання хвилина. Знову Одіссяй в атаці. Непогано контролюють м'яч, непогано контролюють хід поєдинку, але все ж блокується. Все блокується футболістами Укргазвидобування. Що ж, остання хвилина нашого чистого часу у нашому першому таймі. І моменти є, моменти у обох команд. І подивимось, що знову ж таки скажуть футболісти Укргазвидобування. Непогано п'ятує. Намагались пройти захист, а зараз на момент є момент для удару, є удар. Блокується цей удар з захисниками і вартарем. Останні 40 секунд. Є момент, непогано проходить футболісту Одіссяй. Є момент, знову ж таки блокується. І знову Одіссяй в атаці, і знову Одіссяй спробує забити. Непогано контролюють м'яч, непогано, є моменти. Що ж, буде гол? Ні, не буде голу, не буде навіть удар. Є удар, його забиває футболіст. І що ж, 3-2. 3-2 в нашому поєдинку, і що ж. На останніх секундах нас забуває цей м'яч футболісти Одіссяй. Все ж таки, можна сказати, що закономірно, можна сказати. І тим самим бачимо, що цей м'яч деякою мірою, можна сказати, футболісти забили точно. Що ж, перше нам закінчено 3-2 на користь Укргазвидобування.
Що ж, другий тайм нашого поєдинку, нашого матчу «Укргазвидобування» та «Дісяй Київ» розпочато. 3-2 на користь «Укргазвидобування». Другий м'яч футболіста «Дісяй» забило на останніх секундах нашого матчу. І що ж, бачимо, що у першому таймі футболісти «Дісяй» грали, як на мене, активніше, ніж футболісти «Укргазвидобування». Але все ж таки, можна сказати, на досвіді забили ці три м'ячі футболісти «Укргазвидобування». А от зараз, наприклад, «Дісяй» знову намагається активно комбінувати, як це було в першому таймі, як це було раніше. І бачимо, що в першому таймі, в першій половині, футболісти «Дісяй» грали краще. А от зараз могла б, може бути помилка? Ні, немає помилки від голкіпера, але могла бути. А от зараз знову спроба удару, є удар. І знову голки протягне, є добування, буде добування. Так, є гол, так, забиває м'яч. Четвертий м'яч забиває. Дмитро Лещенко визначається і робить рахунок 4-2. Що ж, друзі, 4-2 на користь «Укргазвидобування». І можна сказати, що сценарій першого тайму в нас повторюється у другому. Бачимо, як «Дісяй» атакує, «Дісяй» намагається забити цей м'яч. А «Укргазвидобування» так просто забуває. Ну, не скажу, що просто. З помилки голкіпера, з помилки захисників. І тим самим бачимо, що такі от моменти і виникають у футболістів «Укргазвидобування». Вони забувають такі м'ячі, як на мене, занадто легко якось виходить в них це робити. А от навпаки, «Дісяй» Київ багато комбінує, багато робить точних передач, багато грає в один дотик. І тим самим бачимо, що вони більше зусиль, можна сказати, застосовують, щоб забити цей м'яч. Але поки рахунок 4-2, і ще ж після першого тайму ми бачимо, що «Дісяй» Київ не можна недооцінювати. Не можна так просто з ними грати. Зараз, наприклад, момент був дуже непоганий. Ще продовжую свою думку, що після першого тайму «Дісяй» Київ грає дуже класно, подобається, грають футболісти, але поки забити іще два м'ячі вони не можуть, щось не вистачає. Може досвіду, може моменту, але щось їх рятує. От, наприклад, деякою мірою голкіпер рятує, а деякою мірою стійка іноді рятує футболістів «Укргазвидобування». Але ж моменти є, моменти виникають. Наприклад, зараз є моменти, але непогану техніку, до речі, демонструють футболісти «Дісяй». А от зараз непогано перехопили. Що буде? 2-1 вихід. Так, є вихід 2-1 і знову перехоплення. Бачимо, як футболісти, як однієї, так і іншої команди грають непогано. Дуже непогано, класно грають, як одні, так і інші. А от зараз, наприклад, моменти виникають у «Укргазвидобування» і знову спроба забити. Бачимо, як зараз на зустрічних курсах футболісти забили. Бачимо зараз, як на зустрічних курсах футболісти. Непогано, є моменти, є удар. Що там? Так, голкіпер тягне на кутовий. М'яч виходить. У нас бачимо, що у другій половині трохи є такі самі моменти, такі самі голіві шанси у футболістів «Укргазвидобування», у футболістів «Дісяй». Так що спроба забити є як в одних, так і в інших. А чому б ні? От зараз, наприклад, є моменти, є простріл, перехоплюється простріл, і спроба забити у «Укргазвидобування». Непогана передача, подобається, грають і не точно. Бачимо, як футболіст під номером 8, це Костянтин Лещенко, не дуже зрадів цьому моменту, як треба було попадати по воротах, треба було влучати, треба було забивати такий момент, але непогана передача була, дуже подобається, грає цей футболіст. А от зараз, наприклад, моменти, що ж, ні. Не виходить, поки «Укргазвидобування». Бачимо, що у другому таймі трохи підсіли футболісти «Дісяй», може втомились. Це зрозуміло. В
першому таймі вони в такому темпі грали, в такому високому темпі. Є момент знову. Дісяй. І знову ж таки спроба невдала для футболістів Дісяй. Бачимо, як Дісяй вже підключає голкіпера. Бачимо, як вони хочуть забити ці два м'ячі. Ось зараз навіть голкіпер вже на іншій половині поля грає. Як п'ятого. Є моменти, є удари. І що ж, ні, навіть це простріл був. І що ж, бачимо, що Дісяй активно грає, активно намагається забити. От зараз навіть голкіпер. Одна помилка і вже п'ятий м'яч можуть забити футболістам Дісяй. От, наприклад, зараз є вихід один в один, є момент, і що? Так, забиває цей м'яч «Укргазвидобування», п'ятий м'яч. Зараз у нас рахунок 5-2. Бачимо, що в нас обидва Лещенки сьогодні відзначились. Константин Лещенко віддав цю передачу, а Дмитро забив. Що ж, друзі, 5-2 в нашому матчі. І «Укргазвидобування» якось занадто легко все в них виходить. Як на мою думку, тому що я зараз не на полі, не граю, але ж бачимо, як «Укргазвидобування» в них просто так виходить забувати м'ячі, що якось легко все дається. А от, наприклад, Дісяй зараз бачимо, хоче виманює на себе суперника, хоче виманює на себе опонента, але забити поки не можуть. Навіть голкіпер «Укргазвидобування» хоче забити цей м'яч, і бачимо, зараз на помилці відіграв. Знову спроба забити, є на помилці, знову вихід, є можливість, щоб забити, але голкіпер тягне. У другому таймі ми бачимо, що не надто активно вже сили є, багато сил втратили футболісти Дісяй Київ, і бачимо, що вони не так активно атакують вже у другому таймі, навіть після підключення голкіпера. А є моменти. О, зараз, наприклад, дуже непогано. Притисли свого суперника, гравці Дісяй. І бачимо, що таким чином забити хочуть ще три м'ячі, щоб хоча б зрівняти рахунок. Чому б ні? Поки рахунок 5-2 на користь «Укргазвидобування». О, зараз моменти. Є момент такий. Навіть голкіпер так намагався забити. І ще ж подивимось, що на це відповість футболісти «Укргазвидобування». Що ж, знову підключили п'ятого, знову спроба забити у Дісяй Київ. Одна помилка від футболістів Дісяй, і все, може забити шостий. А зараз, наприклад, є моменти, блокується удар, і добування є, і голкіпер. Що, голкіпер? Так, голкіпер «Укргазвидобування» викинув це м'яч, і що це буде? Поки м'яч залишається у футболістів в червоній формі. І поки тайм-аут у другому таймі бере... «Укргазвидобування» беруть тайм-аут. Thank you.
Продовжується поєдинок після тайм-ауту. У нас рахунок 5-2 в нашому поєдинку. «Укргазвидобування» виграє у «Дісяй Київ». І що ж це буде? Так, непорозуміння, маленьке непорозуміння, але є непорозуміння у футболістів «Дісяй». І бачимо, що такі помилки є не надто добрими для футболістів «Дісяй». А зараз поки рахунок залишається 5-2, бачимо, що «Укргазвидобування» повністю грає за рахунком, тобто за виграшним рахунком для своєї команди. І ще поки вони не надто активно атакують футболісти у червоній формі. І ще ж подивимось, як вони грають в захисті. «Дісяй», бачимо, що грає з п'ятим. Вартар грає п'ятого, непоганий удар, непогано. Відповідь від футболістів «Дісяй». Дуже непогано грає голкіпер п'ятого польового, як п'ятий польовий, точніше, і ще бачимо, що його дії призводять до небезпечних моментів. Його дії, бачимо, от зараз, наприклад, непогано грає футболісти DCI, непогано грають гравці, і ще ж бачимо, що у другому таймі, ось, наприклад, зараз могла пройти атака, могла пройти момент. Є можливість для того, щоб забити, є можливість для того, щоб вдарити. Є знову ж момент в «Укргазвидобування» і моменти у «Дісяй» виникає так само. Спроба забити. І що там буде? Так, є гол, так, забиває м'яч. Десятий номер, так? Десятий номер, так, В'ячеслав Капаністий. Капаністий забиває, так, На 32-й хвилині, перепрошую, забуває цей шостий м'яч. Що ж, 6-2, друзі, 6-2 в нашому матчі. І «Укргазвидобування» попереду. Є момент для удару, точніше, є небезпечний удар від футболістів DCI, але поки не йде в них у ворота, це всі удари і не йдуть, і що ж бачимо, що поки залишається рахунок 6-2, і знову спроба забити, є моменти, але голкіпер тягне. За моментами, можна сказати, що у другому таймі, у другій половині повністю переважає футболісти DCI. Це така ситуація, яка є. І знову момент, знову спроба забити, але не точно. І тайм-аут для футболістів DCI. Thank you.
Розпочато, точніше, продовжується другий тайм в нашого поєдинку після тайм-ауту для DCI. І ще ж 6-2 на користь червоних. Це деякою мірою, можна сказати, закономірно, а може і ні. Деякою мірою незакономірно, тому що вони реалізували всі свої моменти, які були. А от DCI хоч і атакували, хоч і були в них моменти і спроби, але забити так і не змогли. Забили тільки два м'ячі, можна сказати. О, зараз, наприклад, моменти. Там навіть футболіст не влучив в поворотах, ніж голкіпер витягнув. І непоганий момент, і що каже арбітер? Так, фол для «Укргазвидобування». Це перший фол для у другому таймі для футболістів «Укргазвидобування». А зараз момент є. Дуже непоганий момент для футболістів. Ні, навіть це кутовий, так, для футболістів DCI. І навіть аут. Ні, навіть аут для «Укргазвидобування». Моменти є можливість для того, щоб забити. Знову ж таки, моменти є у футболістів DCI Київ. Є можливість для того, щоб забити. Є все. Але нема голів. Нема голів. І що ж, 6-2 на користь «Укргазвидобування» після другого тайму. Бачимо, що такий рахунок повністю задовольняє команду. Вони поки сидять в захисті, поки не атакують, і тим самим бачимо, що футболісти DCI намагаються комбінувати, але є помилки. Багато помилок у футболістів в жовтій формі, а зараз непоганий вихід, що ж, не було виходу футболістів «Укргазвидобування», і знову моменту, непогана передача. Знову ж таки, в центрі удар, і воротар тягне. Що ж, 6-2 на користь футболістів «Укргазвидобування». І бачимо такий удар навіть. Є дальні удари від гравців «Укргазвидобування». Є дальні удари. У нас останні 4 хвилини, трохи більше 4 хвилин залишається в другому таймі. Бачимо, навіть голкіпер пішов як п'ятий польовий. Що, забуде забувати? Ні, не забуває. Так, не забуває футболіст DCI Київ, і що там буде, навіть голкіпер не допоміг команді забити. Що ж, подобається грає DCI, подобається, але все ж таки не забувають футболісти в жовтій формі, не забувають, є моменти, є можливості, непогано продерся футболісти, є моменти, що буде забувати, так, ні, не забуває, і знову не забуває футболіст DCI. Що ж, не щастить гравцям, і 6-2 рахунок поки так і залишається на користь «Укргазвидобування». Два моменти, можна сказати, два гольових, два небезпечних і крутих моменти були у футболістів DCI, але вони їх не використали. І знову DCI в атаці, і знову DCI спробує забити. Дуже непогано комбінують. Знову комбінація непогана, але поки з цього толку немає. От зараз дальні удари, що ж, дальні удари поки і приносять користь. А от такі комбінації користі не приносять для футболістів. І фол для DCI. І це жовта картка для футболіста DCI, для голкіпера за небезпечну гру. Thank you.
Ще ж, друзі, 6-2 на користь «Укргазвидобування» таки залишається. 6-2 на користь «Укргазвидобування» таки у нас є, досі є, але поки... І знову моменти, які виникають раз по раз у футболістів «Укр», точніше «Дісяй Київ». Знову футболісти Дісяй в атаці, знову футболісти Дісяй спробують забити. Непогано комбінують, непогано є моменти. Остання хвилина нашого матчу, останні півтори хвилини нашого поєдинку. І на точній передачі вже є у футболістів «Укргазвидобування». Непогано комбінують футболісти, непогано. Є моменти, є можливість для того, щоб вдарити, але не б'ють. Мало б'ють гравці, футболісти Дісяй. Намагаються грати до того, щоб забити цей м'яч з близької відстані. От, наприклад, зараз ми бачимо, як вони комбінують. Є моменти, є удар не точний. Знову «Укргазвидобування» в атаці, знову «Укргазвидобування» останні 40 секунд намагається забити. Не точний удар, але блокується цей удар. Бачимо, як футболісти Дісяй знову ж таки атакують, і бачимо, що футболіста Дісяй намагається атакувати, намагається забити. Що буде удар? Є спроба. Є удар, і що блокується? Це удар, і заблоковано. І не точна передача, але точно підкоплює гравець, і є удар навіть. І буде удар. Є удар, і що? Все, арбітр дає фінальний свисток, 6-2 на користь «Укргазвидобування». Грають, зграли з Дісяй.